Написав я сьогодні зранку відгуки на каучсерфінгу. Там система так працює, що ти бачиш відгук, які про тебе написали. Софія, не тіряйте там. Машина їде. Там така система, що лиш коли ви двоє напишете, тоді відгуки з'являються обох відразу. Я написав відгук хлопцю з Будапешта, прочитав про нас, він там написав, шайного купа. І читаю в кінці, не забувайте в наступний раз шкарпетки, я їх зберіг для вас. Показую Софії, і Софія така, а боже, от де вони. Вона забула в Будапешті носки, але це нормально. Я один раз в Вінниці забув пасту зубну, в Луцьку я забув свою любиму футболку. Так що все нормально, все окей. Софія пішла з нашим хостом на медитацію. Вона ходить на якісь курси, і вони там збираються, медитують, потім спілкуються. Знаєте, це не дуже цікаво, того я зараз трошки пройдусь по місту. Софія мені дала рюкзак, в неї там український прапор. Я з ним гуляю тут по Братиславі, чую українські слова, і хлопець каже «Привіт!». Виявилось, що він з України, навіть з моєї області. Він живе 30 кілометрів від мого міста. Нежданчик такий, так. So hi to Ukraine, ahoj na Ukrajinu. I'm Juro from Martin in Slovakia. I'm really glad to meet these people, Sofia and Denis. So I work as a cinema manager of small art cinema. We have a small culture center in Martin. We do their cinema, concerts, theaters and so on. I do prints to t-shirts too, it's my another work. I really like traveling, I traveled many countries in Europe, all of Balkan, Northern Europe. Traveling is really, really great to meet new people, to know another cultures, taste another meals. It's great. Щасливо and до побачення. Сміявся я із Софії, що вона забула свої шкарпетки. І от сьогодні, коли ми їхали в Кошице, сталася одна така кумедна ситуація. Ми виїхали з Мартіна, хост нас підвіз до заправки, застопили тачку. Тут ми їдемо, хвилин десь через 20-30 я почав знімати гори і побачив, що сідає камера. Думаю, потрібно зарядити. Пауербенк у мене в бананці. Ще в бананці паспорти, страхівка. Я такий щупаю, де бананка? А бананки немає. Добре, що ми від'їхали недалеко. Оказується, ми забули і нашого хоста. І зараз ми десь 50 кілометрів від Мартіна. Тоді подзвонив нашому хосту. І хост зараз привезе нам. І нам так всі допомагають. А ще водії нам дали цілий кульок хавки.
Ну та автостоп і каучсерфінг це дуже небезпечно. Люди, краще їдьте на автобусах, ночуйте в хостелах, тому що на каучсерфінгу тільки одні маньяки. Коли вас підвозять водії, тільки одні вбивці, і всі недружелюбні і хочуть вас з'їсти. Це бананка на місці. Їдемо. Будь ласка. Бананка на місці. Стопим в Кошице. А діти теж ходять? Діти. Ясно. Маєте ви що? Я син? Шість дітей. Jednou manželku, jedna žena. Oho. A kiko roky mají? Dcera, dočka, 25. Se sama starša. A syn, 23. Policajt. Wow. A no to jasno, čo vy tak 160 jízete. Syn, 22. On hasič. Požárnik. Požárnik. Ešte treba vám koho v lekárni? 112. Да. Син, студент, 20, дочка 14, дочка маленькая 7. Все, до свидания. Нас дальнобійник до Прешова. Стояли ми на заправці десь хвилин 30, вже почали трошки замерзати. Тут там зупиняється, угадайте, хто? Круто! Уявіть собі, наскільки дивовижно, що ми стояли саме на тій заправці, де зупинився цей мужик. Ахой, я звала Наталія, а мам 28 років. Ахойте, я сам Матей, мам 25 років. We are from Košice, from Slovakia. This is our first couchsurfing after 2 years. I find our guests very interesting and intelligent young people. I started with couchsurfing 2 years ago when I was in France. I traveled there and... I was traveling a lot with sport. Last years I enjoyed traveling with my bike. We make together a trip with our bikes and we sleep in tent. And 2 years ago we were for 3 weeks to Montenegro, and in summer we are planning a journey through Pyrenees. Spain and France, so if you are in Spain and you would like to meet us, you have a chance now. Thank you. Bye. Кошиця, наша подорож закінчилась. Ми ще хотіли їхати в Польщу, але потеплілося, сніг почав таяти, і на дорозі майже не залишилося сухого місця. В таких умовах стопити досить важко. Ми проїхали 4 країни, 8 міст і 2000 кілометрів автостопом. Подорож тривала 12 днів. Для тих, хто думає, що подорожувати по Європі це дорого, хочу сказати, що за всю подорож ми потратили близько 1200 гривень. І це на двох. Так, можливо, це було трошки дико, що ми ходили із своєю кашею по кафешкам і ресторанам. Ну, але ми молоді, нам можна. Стопити взимку трошки хардкорно, але це реально. Хоча не знаю, чи я би повторив це ще раз. Скоро літо, і це найкраща пора для подорожі. Тому не сидіть вдома. Неважливо, куди ви поїдете. На 3 місяці в Європу, чи на 1 день в сусідню область. Головне, що ви не сидите на місці. Я ще не впевнений, коли вийде наступне відео, тому підписуйтеся на канал.
щоб не пропустити його. До нових пригод, пока!